Привіт, друзі! Сьогодні я отримав такий коментар, що нібито уже через Ягодин їдуть прямі автобуси в Польщу. Тому я постараюся якомога більше дізнатися інформації про ці рейси і в наступному відео розповісти вам про це. Ну що ж, а зараз поїхали до новин. Чи можна поїхати з Польщі в будь-яку країну ЄС без проходження 14-денної самоізоляції? Ну якщо ви, друзі, пам'ятаєте, то на сайті «Страж Стражгранічної є офіційно опублікована стаття про те, що від 14 червня кордони всі вже будуть зняті, тобто між європейськими країнами, а саме на кордонах із Польщею. Тобто, якщо ви плануєте їхати з Польщі в Чехію, в Німеччину, то ви це можете зробити без проблем. Це стосується тільки країн Європейського союзу. І так само, якщо ви будете повертатися в Польщу, вам не потрібно буде проходити 14-денну самоізоляцію, де потрібно проходити самоізоляцію в Польщі. Друзі, я зустрічав такі питання, в яких йшлося про те, що якщо я маю запрошення від одного роботодавця, то де я зобов'язаний проходити самоізоляцію в того роботодавця, який дав мені запрошення, чи в того, який зробить нове. Ну і відповідь моя вам наступна. Що, друзі, яке б у вас запрошення не було, якщо ви їдете до іншого роботодавця або ж до того вже конкретного, в якого ви будете працювати, то ви можете і самостійно знайти житло, і можете в того роботодавця бути. Ваше завдання на кордоні буде полягати в тому, що ви в анкеті повинні будете подати адресу. Де вас будуть перевіряти. І все. Більше, друзі, нічого не потрібно. Ну і звичайно, мобільний номер телефону, український або польський. І після цього ви вже направляєтеся до місця там, де будете проходити самоізоляцію. Чому при поверненні в Україну хтось проходить самоізоляцію, а хтось не проходить? Від чого це залежить? Друзі, здається мені, що я майже в кожному відео. Оголошував і наголошував на тому, що Міністерство охорони здоров'я України має оновлювати інформацію відносно зелених та червоних списків країн, де є відповідна кількість захворюваних на 100 тисяч населення, повинна оновлюватися. Кожних три дні. Звичайно ж, що на цьому офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я ніякої інформації немає про оновлені списки. Я кожного дня перевіряю. По декілька разів на день і нічого не змінилося. Єдине, що ви можете зробити, це телефонувати на будь-який український кордон, де ви збираєтеся перетнути кордон в Україну. Хто зараз може поїхати в Польщу? Друзі, якщо ви плануєте їхати в гості чи як турист, вам це не вдасться зробити. Адже поки не відмінять в Польщі 14 денну самоізоляцію, вам не вдасться це зробити. Тому, якщо ви плануєте їхати в Польщу на роботу, то це вже інша справа. Для цього вам потрібно буде мати робоче запрошення під біометричний паспорт. Або ж якщо ви маєте дійсню робочу візу, то дозвіл на роботу під цю візу, тобто запрошення під цю візу. Також можуть їхати ті громадяни, які мають карту поляка плюс візу. І також карту тимчасового або сталого побиту, тобто мають документи для тимчасового проживання на території Польщі. Тобто, друзі, якщо ви плануєте їхати транзитом через Польщу, вам не вдасться це зробити. Адже як я наголосив, що туристів тут не пускають. І таке запитання: якщо ви їдете просто на польській візі транзитом через Польщу, то я вам хочу підкреслити, що ви. Повинні проходити самоізоляцію, якщо ви хіба що не відделегований працівник, який їде в іншу країну працювати на основі польської візи. Але наскільки мені відомо, то для цього вам потрібно отримати спочатку документи в Польщі. Тому 100% 14-денна самоізоляція поки що. Зразки договорів в Польщі, друзі. Я думаю, що більшість із вас знає, що в Польщі існує декілька видів договорів. Я візьму до уваги умова праці і умова злецення. Що це за два договори? Як вони відрізняються між собою? Друзі, розпочну я від умови злецення. Це найбільш можна сказати розповсюджений договір для українських заробітчан. Чому? Тому що в цій умові можна прописати будь-які штрафи, будь-які стягнення, і ви просто не зможете просто так викрутитися і звільнитися від роботодавця, якщо він там це напише. Ось цим, друзі, в більшості випадків і відрізняється умова злицення від умови опраці. Також на умові злицення ви не отримуєте обезпечення, тобто ви не отримуєте страховий поліс, за допомогою якого ви можете піти в лікарню і просто вам безкоштовно зроблять якісь там аналізи або ще щось. Так, перевірять вас повністю, або ж по тій причині, якій ви звернетесь до конкретного лікаря. Якщо ж, звичайно, роботодавець не допомагає вам зробити до умові злицення це окремо, або ж ви самостійно це робите. Хотів би підкреслити, що умова злецення – це є також офіційний трудовий договір, і просто він є тимчасовий трудовий договір. Якщо ми говоримо про умову опраці, умова праці це такий договір, в який не можна вписати що-небудь. Він більш пристосований до трудового законодавства Польщі, і там не можна вписати якісь штрафи або ще щось. Там вже є все конкретно прописано. І коли робітник має звільнитися, скільки він має на це часу. В більшості умову опраця Праці не дають відразу, а дають пізніше, коли вже працівник відпрацює більший термін, або ж її дають на короткий період, щоб перевірити якості працівника, наскільки він буде справлятися з роботою, як він буде відноситися до своїх колег, і взагалі в загальному, як він буде працювати. Тому, друзі, в більшості випадків підкреслюю, що дають на короткий термін, а потім уже продовжують на кілька місяців і вже згодом дають на необмежений. Час і хотів би узагальнити про ці договори, як і той, так і той договір можна легко змінити в якихось моментах. Тому, друзі, завжди читайте те, що підписуєте. Також дивіться в очі роботодавцю, щоб зрозуміти, чи він хоче вас відразу обманути, чи ні. Ну і звичайно, тут не всі зможуть це зробити, тобто визначити його професійну діяльність. І для цього вам потрібно все одно перевірити його часом, і згодом ви зрозумієте, чи підходить він вам, чи підходите ви йому, і далі вже ви собі будете якось співпрацювати або ж завершувати співпрацю. І найголовніше, друзі, у сьогоднішньому випуску про те, що Верховна Рада України прийняла такий законопроект, який захищає або ж має захищати трудових мігрантів, а саме, що Посередники, які займаються працевлаштуванням за кордоном на території України, не зможуть брати гроші із трудових мігрантів, які хочуть до них звернутися за послугами. Тобто, якщо посередник візьме із вас хоча б одну копійку, то він може отримати штраф від 2 до 5 тисяч. Неоподаткованих мінімумів І з цим проєктом ви можете ознайомитись за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Хотів би також додати свій коментар відносно шахрайства в працевлаштуванні на території України. Я думаю, друзі, що воно нікуди не зникне, адже і в Польщі воно залишається, і в Німеччині, і в Ізраїлі, ну і в інших країнах я просто не можу про інші країни сказати, де я не був. Тому, друзі, якщо... Шахрай хоче вас обдурити, він це зробить іншим способом. Але дуже добре, що влада вже, хоча б почала рухатись в сторону трудових мігрантів, тобто в сторону допомоги трудовим мігрантам, і вже з чогось можна починати. Так як ми пам'ятаємо про гральний бізнес, як в Україні закрили його, буквально за лічені дні можливо й шахраїв, які найбільше беруть грошей, так само почнуть закривати. Ну і для цього потрібно, щоб не було. Корупції в Україні, адже якщо заплатити комусь декілька тисяч євро, то можна і далі бути шахраєм. А наразі у мене друзі, все всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.